Тому буде зустріч. Я знаю, що упродовж, ну, не можу обіцяти, але мені здається, упродовж 10 днів повинна бути, вірю в це, ну, чи надіємось, не знаю, як сказати, буде зустріч, ще одна зустріч радників, після якої повинна бути зустріч вже лідерів нормандської четвірки. Ну, принаймні, всі лідери, наскільки мені відомо, всі лідери підтверджують готовність до зустрічі.